Заявки на ремонт в системі AutoBI допоможуть зробити процес погодження ремонтних робіт у підприємстві більш оперативнішим. Отже, спробуємо створити заявку на ремонт. Спершу натискаємо «Створити заявку на ремонт» та обираємо одиницю техніки чи обладнання, яка знаходиться в ремонті. Наприклад, техніка Citroen Berlingo 1878. Обираємо статус цієї заявки. Статус заявки може змінювати користувач, у якого є на це права доступу. Права доступу на зміну статусу заявки є по дефолту інженера та механіка. Наприклад, статус цієї даної заявки у процесі ремонту. Ініціатором система підтягне того користувача, під яким логіном і паролем він війшов в систему автоматично. Можна обрати також відповідального за даний ремонт. Це може бути інженер-механік, який закріплений за цією одиницею техніки. Вид ремонту – поточний або капітальний. Нехай буде поточний. Тип ремонту – плановий, несправність або модернізація. Наприклад, несправність. Виконавець цього ремонту – внутрішній або зовнішній. Внутрішній – це коли ремонт виконується власними силами у підприємстві. Зовнішній – із використанням послуг зовнішнього СТО чи сервісного центру. Також зазначаємо організацію, яка безпосередньо відповідальна за цей ремонт і оплата з рахунку якого буде нараховуватись з якої організації. Також підрозділ, який відповідає за цей ремонт. Також зазначаємо контрагента, тобто сервісний центр чи СТО, яке виконує дані ремонтні роботи. Та обираємо дату завершення робіт, наприклад, 15 жовтня. Дату створення заявки на ремонт система зафіксує автоматично. Вводимо планову вартість, тобто є величезна різниця між тим, що, наприклад, зміна фільтра коштує, наприклад, 1200 гривень. Інженер-механік, змінюючи якісь ще додаткові параметри щодо цього ремонту, ще може, в принципі, розуміти, що це може бути дорожче і внести там суму 1600. Безпосередньо фактична вартість за виконання цих ремонтних робіт фіксується тільки після зміни статусу заявки на ремонт на виконана. Тобто фактична вартість може бути змінена лише тоді. Також є можливість налаштувати синхронізацію обміну даними з обліковою системою, наприклад, 1С. При закритті акту виконаних робіт бухгалтером в системі 1С він зазначає конкретну суму, яка може безпосередньо впадати в систему AutoBI і закривати цю заявку на ремонт як фактично. В розділі «Інвентар» система автоматично вам підтягне безпосередньо всі деталі, які підходять для цієї марки і моделі техніки, згідно її марки і моделі. Також можна скористатися базою TechDoc, яка на основі він-коду підтягне по кожному з вузлів ремонтних всі запчастини, які підходять саме для цієї марки і моделі техніки. А також, обравши всі запчастини, в розділі «Склад заявки» відобразить повністю весь їх перелік. Також, при необхідності, одразу з ремонтними роботами можна зазначити ще і виконання технічного обслуговування. Якщо це технічне обслуговування по термінах якраз підходить під час виконання цих ремонтних робіт, система вам це автоматично підсвітить одразу під найменуванням одиниці техніки. Також є можливість зазначити додаткові деталі, які необхідно зафіксувати, завантажити фотографії та документи, які мають відношення до даного ремонту, та зберегти. Після завершення ремонту необхідно лише вказати фактичну вартість ремонтних робіт та відмітити, що заявка виконана.